Ловили рибних браконьєрів. На Кіровоградщині інспектори рибоохоронного патруля провели профілактичний рейд. Фахівці обстежили акваторію Кам'янського та Кременчуцького водосховищ. Під час перевірки виявили 40-метрову риболовну сітку. Невід було встановлено незаконно. Його власника інспектори на місці не застали, тож сітку конфіскували, а всю пійману рибу випустили назад у воду. За фактом порушення рибоохоронний патруль склав відповідний акт. Решті рибалок інспектори роздали інформаційні буклети із правилами поводження на воді, а також ознайомили з новими таксами за незаконний вилов риби. У рибоохоронному відомстві нагадали, риболовля із застосуванням вибухівки чи отруйних речовин, електроструму, колючих знарядь, зброї та промислових сіток заборонена. Не дозволяється рибалити на рідкісні види, занесені до Червоної книги України. Максимальний добовий вилов риби не повинен перевищувати 3 кілограмів, інакше вудкар повинен буде сплатити штраф майже у 700 гривень. А також відшкодувати водному господарству збитки за кожну рибину, що виловлена понад норму.